Вітаємо вас, шановні любителі футболу, запрошуємо до Сум. На матч попереднього етапу розіграшу Кубку України серед аматорських команд тренер команди Полтава Володимир Сусенко. І тим часом зараз атакує весь груп. Можна пробивати поворот, який затягнув з ударом відверто в цьому епізоді Сергій Бабин. І тримає його Сергій, чекає партнерів. Дочекався Корсуна. Корсун двох обіграв, ми бачимо. Віддав під удар. Шоу удар поворотня в своїх руках його водить. І виграв верхову боротьбу. Бабинін, Загородній, хорошу передачу йде на Ігумна пробиває поворот, якщо то прострілює. Ну, ніхто не встигав в цьому епізоді. Тут зараз атакує Полтава, можна пробивати по воротах вже. Готує удар. Відкидає під удар і тут, здається, влучає м'яч. І котре незадоволений, як показав діяння Станіслава. Тут зараз полтавчани знову ж таки атакують. Подача на лінію штрафного майданчику. Як же необачно грає захисник і... Ну, це просто якась фантастика, як можна так грати в захисті, абсолютно незрозуміло. Відкриває рахунок в нашому матчі Полтава. І абсолютно в епізод, який... Ми тут зараз помиляються захисники Полтави. І хороший момент, і Бабинін зрівнює одразу рахунок. Друзі, от такою от помилкою на помилку відповідають захисники обох команд. Помилився захисник Полтави в цьому епізоді. Видрибав м'яч у цій боротьбі танчик, віддав хорошу передачу на Бабинін. Але до жиловця він не дійшов. Цього разу жиловець вже боротьбу виграв. Бабинін м'яч підхопив, пробиває з першого тайму. І Полтава зараз атакує. Хороший пас виконував Щербак. І тут зараз отримає Щербак м'яч. І можна пробивати по воротах. Щербак зараз м'ячем. Віддає на Бакланова. Той повертає на Щербака. Не було положення поза грою. Зараз небезпечний момент. І залітає другий м'яч в ворота Олеся Грюбзе. В епізоді так необачно зіграли захисники. І Щербак з Баклановим обігралися. І вийшов на оперативний простріл. Дуже, дуже багато було вільного часу і місця. Ну і підхоплює зараз Корсун і не дотягується Жиловецьких сил. І тут зараз яка помилка в виконанні захисників Олешгруб. Ну відверто наварили там в захисті педагогічну пісотку, не розібралися. Трьох навколо м'яча вони були. Ну але не дає навіть змоги провести кутовий удар. Дає фінальний свисток арбітр нашого поєдинку. Отож, Олешгруб поступається вдома Полтаві з рахунком 1-3 і у підсумку покидають підопічні Ярослава Пісоцький Кубок України серед аматорів. Поразка 3-1.